є саке гаряче. Зникає, а гейша суші подає. Та сонце промені ховає за фуціяму. І стає страшенно сумно самураю. Він би й заснув у цьому раю. Але цикада не дав. Я вам все-таки запам'ятав за трошки серйозним проектом, а сам кінець прочитаю не вийду, серйозний вірш, за який я отримав, ну скажімо, морально отримав найвищий ранок гонорар, тому що одна філософський серйозний вірш, тому я все-таки закінчу серйозно. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг мій навічно реліктовий гріх. Є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстром неквітний шов. Непоміченим рай, бо стовпиверх стоїть релічені. Без моєї душі всесвіт цей непоремний ніщо, а в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, не наче туман. Преображення легше пацити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги захнеться останній москаль Севастополь. Слава Україні!